Житловий масив Парус, як зазначають мешканці, не часто фігурує у кримінальній хроніці. Проте, на їхню думку, злочинів вистачає. На думку містян, щоб запобігти правопорушенням, необхідний контроль. Мешканці масиву хочуть обладнати свої двори камерами спостереження, які будуть підключені до ситуаційного центру Дніпра. Відповідний проєкт подали до бюджету участі. Я думаю, він дасть, прежде всего, покой і комфорт, тому що я понимаю, что мы не поборем преступность вот одними камерами, но я понимаю, что гораздо меньше станет хулиганства, нападений, каких-то пьяных, будем говорить, разборок и ну, каких-то несанкционированных действий. Также, я скажу честно, являюсь волонтером группы поиска людей и знаю, как сложно без камер искать людей. И очень часто камеры могли бы помочь и быстро найти человека. Живим і здоровим. Ініціативи розробляли 2 місяці. У створенні проєкту авторці Катерині Головачовій допомогли правоохоронці. Поліцейські проаналізували статистику злочинів, дійшли висновку – камери потрібні. Локації для них обрали, та їх не розголошують. Кажуть лише, що пристроїв необхідно близько 40. Камери нам в першу чергу дають змогу провести аналіз. Аналіз подій, які відбувалися в певний час, в певному місці. Завдяки проведеному аналізу ми зможемо вже більш ретельніше розібратися в певній ситуації. Якщо людина буде знати, що за ним спостерігають, в першу чергу це попередження, і, напевно, він подумає перед тим, як здійснювати якесь певне правопорушення. Вартість ідеї – 1 мільйон гривень. Активісти всіляко заохочують мешканців до голосування. Створили банер та роздають ознайомлювальні листівки. Номер проєкту – 185. Проголосувати за нього можна на сайті бюджету участі, адресу ви бачите на своїх екранах. Підтримати цю або іншу ідею, що припаде до душі, можна впродовж 3 тижнів.